Але, на жаль, доки ти не маєш потужної зброї, доки ти не маєш сил, доки ти не маєш економіки підтримати цю всю зброю, утримувати, і на крайній випадок ядерної зброї, от тебе слухати не будуть. Ти ніхто в цьому світі. Тому що ми ж бачимо прекрасно, як спілкуються з країнами, які можуть щось протиставити. От Росія, вона порушила все, що можна порушити. Всі міжнародні договори, всі міжнародні законодавства. Але з нею сідають, домовляються. Тим часом канцлерка Німеччини Ангела Меркель заявила, що становище на окупованих Кремлем територіях нині більш ніж загрозливе. Таку думку вона висловила у зверненні до учасників весняної сесії парламентської асамблеї Ради Європи. Одночас, за її словами, Європі слід і надалі підтримувати діалог з Москвою, незважаючи на усі розбіжності. Нагадаю, напередодні радники лідерів країн Нормандійської четвірки провели перемовини. Обговорювали загострення на Донбасі, Україна наполягала на суворішій відповідальності за снайперські обстріли. А якщо на Сході є загиблий, безпекова група ТКГ має зібратись на засідання впродовж 24 годин. Жодна сторона не повинна відмовлятись від розмови, чи підтримала таке Росія, поки невідомо. Також радники узгоджували так звані кластери щодо виконання Мінських угод. Однак, про що саме йшлося в офісі президента, не поточнили. Наступна зустріч може відбутися на лінії розмежування, принаймні такий формат пропонує Україна. Однак, чи відгукнулися на цю ініціативу сторони, поки невідомо. Ну і продовжимо цю тему з Олександром Леоновим, виконавчим директором Центру політичних досліджень ПЕНТА. Пане Олександре, доброго дня, раді вітати вас на четвертому. Доброго дня, навзаєм. Як ви сприймаєте, ну, ось такі результати, принаймні, які ми можемо бачити і обговорювати в публічній площині тих перемовин, які відбулися між радниками лідерів країн Нормандської четвірки? Ну, поки що це виглядає, як домовились домовлятися, бо дійсно якоїсь конкретики немає, немає конкретних результатів, і говориться про абстрактну відповідальність сторони за загибель українських військових і так далі. Як на мене, вже перезрів час для рішення про повернення контрснайперських груп на Донбас, про фактично відновлення статус-кво, яке було до режиму припинення вогню, бо назвати це режимом тиші, як це називають в офісі президента, досить важко. Тим більше, що фактично з нового року це навіть режимом припинення вогню важко назвати, оскільки ледь не щодня гинуть наші військові. Мені здається, що Україна мала би продемонструвати, що фактично тим домовленостям вже прийшов край. І це, як на мене, визнають всі. І Україна повертається до жорсткої відповіді на дії окупантів. І якщо мова йде про новий варіант тиші, то це має бути вже засновано на нових, а не старих домовленостях, з новими механізмами контролю, гарантій і так далі. Бо ми бачимо, що це не працює, і фактично це намагання реанімувати трупу, оскільки ми бачимо, що ситуація тільки погіршується, на превеликий жаль. А якщо говорити про в цілому те, що відбувається зараз на фронті, як ви бачите подальшу перспективу і вірогідність тих сценаріїв, які обговорюються, зокрема повномасштабної ескалації, або ж таки в цілому втихомирення і стабілізації положення, принаймні висловлюються думки абсолютно контроверсійні від того, що Путін готує вторгнення до України, так і такі, як він вже домігся свого, маючи попередні домовленості про зустріч віч-навіч з Джо Байденом, і саме це було метою. Як вам здається, нині який ви бачите найбільш вірогідний сценарій розвитку подій на Донбасі? Вочевидь, що дійсно є різні сценарії, і один, скажімо так, більш конкретно ми будемо знати завтра, коли російський президент буде виступати з посланням до Ради Федерації, бо ходять чутки, що він може виступити з певними ініціативами від фактично анексії вже Ордло до якихось
інших дій і щодо України, і щодо світу. Вочевидь, що для повномасштабної війни, війни Росії з Україною, це для Росії буде коштувати дуже дорого. І Україна, як на мене, має чітко продемонструвати, що ціна для Росії у випадку такого розвитку подій буде надмірною. І, в принципі, важливо, що і Сполучені Штати виступили з конкретикою, що Росія дуже пожалкує про такий розвиток подій. І те, що в Європі занепокоєні таким розвитком подій, бо насправді те, що із попередженнями про реальну загрозу виступають і Вашингтон, і Брюссель, і інші європейські столиці, говорить про те, що не можна нехтувати тим, що Росія може піти на якусь авантюру. На превеликий жаль, у своїх діях Путін не завжди коригується логікою, здоровим глуздом, а дуже часто це йде якраз в руслі якихось його персональних уявлень. Тому Україна має бути готовою до будь-якого сценарію, має проводити активні консультації з нашими союзниками і, в принципі, говорити про конкретну допомогу, яку Україна може отримати у випадку різних сценаріїв. Бо дійсно є, щоб не, скажімо так, не нагнітати ситуацію, є варіанти і є думки, які є обґрунтованими про те, що Путін намагається тиснути і грати Україну для того, щоб встановити певні контакти на Заході. З іншого боку, є думки, що Путін намагається вичавити з України певні поступки. Наприклад, от зараз йдуть розмови про те, що завтра на Кабміні можуть прийняти рішення по Кримському каналу, яке буде передано в управління Державного комітету по рибному господарству. І, в принципі, ми пам'ятаємо, що, скажімо так, чиновники цього комітету, вони відзначалися домовленостями з Росією. Про це пишуть, що це викликає певне занепокоєння. І, в принципі, ми розуміємо, що, наприклад, вода в Крим може бути однією з тих поступок, яку Путін хоче домогтися від України. І тому важливо розуміти інтереси України, важливо розуміти червоні лінії, які Україна за жодних умов не має переходити. І розуміти, що, в принципі, якщо треба, треба дуже чітко відстоювати свої інтереси. Почули, пане Олександре, вас. Вам дякуємо за включення і коментарі. І нагадаю, що Олександр Леонов до нас вмикався, виконавчий директор Центру політичних досліджень ПЕНТА. І послухали ми його висновки, його аналіз тієї ситуації, яка нині є на східних кордонах України. Власне кажучи, будемо аналізувати і далі те, що відбувається на Донбасі, і не тільки те, що відбувається там. А зараз до справ українських.